лише це дозволило, да, значить, відновити ці роботи і, власне кажучи, освоїти лише половину тих коштів, що були виділені державою в рамках відповідного співфінансування. Ця ситуація неприпустима. В цьому році з першого дня, фактично, про те, що сказали щодо погодних умов, вони вже наразі сприяють, да? І ми не зупиняємо те відповідне будівництво, яке у нас іде, тобто перейшло з 2019 на 2020 рік. І з приводу нового теж саме відповідно будівництва вже є сприятливі погодні умови, ми це можемо вже відповідно розпочинати.